Здавалося б, що може бути спільного в абсолютно різних людських долях харківського професора і його сина та літньої ворожки з Одеси? Але є одна трагічна обставина, яка все це, власне, і об'єднує. Деталі у нашому огляді далі. Днями до правоохоронців звернулися працівники Харківського фізико-технічного інституту та повідомили, що вже кілька днів їх колега не з'являється на роботу. На телефонні дзвінки він теж не відповідає. Поліцейські вирушили до помешкання зниклого, проте двері квартири ніхто не відчиняв. Спочатку у копів були припущення, що господарів просто немає вдома, але увагу привернув неприємний запах, який навіть попри зачинені двері добряче відчувався. Сумнівів не було, там сталося щось жахливе. Коли з допомогою рятувальників поліціянти таки дісталися помешкання, на підлозі побачили тіла двох чоловіків – батька професора та його сина. Що характерно, сліди насильства були помітні лише на тілі старшого чоловіка. У сина ж були зв'язані руки, а на шиї – мотузка. Проте точно сказати, що молодого чоловіка задушили, слідство поки не береться. Наразі розглядають кілька версій – вбивство, самогубство чи подвійне вбивство. І поки в Харкові тільки встановлюють мотиви та шукають ймовірного злочинця, підозрюваного у вбивстві одеської ворожки не без перешкод, але знайшли. Ускладнювало пошуки те, що після скоєння злочину чоловік чкурнув за кордон, тож впіймати його вдалося лише коли той повернувся в Україну. Допомогли правоохоронцям прикордонники. Саме вони завдяки орієнтуванню затримували підозрюваного в аеропорту Бориспіль. Уже на допиті у скоєному він зізнався, то розповів, як усе було. С Лидией мы познакомились больше года назад в маршрутке. Ну и у нас завелся разговор там, про семью, про детей. Спрашивал, женат, не женат, такой. Говорит, ты хороший парень. Говорит, приходи ко мне в гости, я тебе погадаю. На виході з маршрутки жінка навіть вказала свою адресу, якби вона тільки знала, що в той день прирекла себе на смерть. Та минув рік, аж поки випадковий знайомий навідався до жінки. Вона одразу згадала гостя та запропонувала йому поворожити. Старенька бабуся наворожила чоловіку, що він придбає будинок, і, можливо, навіть її власний. Тож ця думка міцно засіла в голові молодика. Він почав частенько навідуватись до жінки, допомагав їй по господарству і навіть інколи залишався на ніч. В одній із душевних розмов бабуся сказала, що має намір продати будинок, і на прохання гостя пішла до сусідньої кімнати, аби показати документи на власність. І це була та сама фатальна мить. На цих кадрах ви бачите, як чоловік показує місце вбивства. Він накинувся на бабусю ззаду та почав її душити. Потім загорнув тіло у килим та заховав у сараї. Згодом своїй дружині чоловік повідомив гарну новину, мовляв, він купив будинок в Одесі. Проте не врахував вбивця, що у ворожки є рідні, які почнуть її шукати. Як виявилося, у бабусі була дочка, що мешкає за кордоном. Вона і долучила до пошуку матері спочатку знайомих, а потім і правоохоронців. І коли запахло смаженим, чоловік вирішив втекти до Ізраїлю, начебто на заробітки. Коли повернувся, його впіймали. Така цинічна корисливість тепер може обернутися 15 роками в'язниці. І поки правоохоронці ловлять убивць, у рятувальників роботи теж вистачає. На цих кадрах ви бачите чи не найбільшу пожежу у Харкові за останній час. Вогонь охопив склади. Понад 2000 квадратних метрів палали немов сірник. Через те, що у приміщенні були пиломатеріали, температура зашкалювала. Пожежі надали найвищий рівень складності. В тушенні пожежі приймало участь 100 чоловік лічного составу, в тому числі і курсанти Національного університету громадської захисти. Також для тушення пожежі привлекався пожежний поїзд, станція основа, і працювала 11 єдиниць нашей техники, это имеется в виду автоцистерны, и 7 приспособлен специальной техники. Трохи більше 2 годин знадобилося рятувальникам, аби приборкати стихію. Тепер справа за слідчо-оперативною групою поліції, яка має провести експертизу та встановити причини займання. Завершимо сьогоднішній огляд нічною стріляниною, яка, незважаючи на пізню годину, сталася у людному місті біля супермаркету в Корабельному районі Миколаєва. Причиною інциденту став конфлікт між чоловіками, які напередодні відпочивали в кафе. З якихось причин між ними тоді виникла суперечка, тож наступного дня вирішили розібратись. І не знайшли кращого способу, як влаштувати стрілянину просто посеред вулиці. З відео, яке відзняли очевидці, мало що зрозуміло, тож я розповім подробиці.
Постріли і крики людей почули поліцейські охорони, які випадково проходили повз. Вони здалеку побачили чоловіка на асфальті, а над ним іншого зі зброєю і кинулись на допомогу. Тоді зловмисник почав стріляти і у них. На жаль, полісмени були не при виконанні, тож зброю з собою не було. Обидва правоохоронці отримали поранення, їх забрали до лікарні, а зловмиснику та його двом напарникам, на жаль, вдалося втекти. Зараз їх шукають.